По обіді 3 вересня на об'їзній дорозі Тернополя біля Ватри лоб в лоб зіткнулись дві іномарки – «Пежо» та «Фіат». Удар був сильним, тому одна з автівок злетіла у кювет. Найбільше потерпів пасажир «Фіата». Водій автомобіля «Пежо» зіткнувся з автомобілем «Фіат». Внаслідок даної автопригоди пасажир автомобіля «Фіат» отримав тілесні пошкодження, але не госпіталізовувався. Того ж дня на вулиці Живова у Тернополі поблизу 24-ї школи таксист наїхав на пішохода – 12-річного школяра, який переходив дорогу на регульованому пішохідному переході. Хлопець звернувся до лікарні, де діагностували забій правого стегна, однак від госпіталізації відмовився. Ще одна аварія з потерпілими трапилась між селами Великі Гаї та Товстолух. Зіткнулись Toyota Land Cruiser та Renault Mascot. В результаті дорожньо-транспортної пригоди водія Toyota шпиталізували. Державтоінспекція Тернопільської області звертається до всіх учасників дорожнього руху бути взаємовічливими, не порушувати правил дорожнього руху, бо навіть незначне порушення призводить до дуже важких наслідків. На початку вересня Державтоінспекція проводить операцію «Увага, діти на дорозі». Відтак інспектори наполегливо радять водіям бути уважними поблизу навчальних закладів.